України. Новини на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. 204-й день війни Росії в Україні. Українці, не втрачаємо надію на перемогу, бо ми сильні та єдині. Далі про головні події на цю годину. Кривий Ріг під обстрілами. Рашисти поцілили в гідротехнічну споруду. У річці Інгулець піднявся рівень води. Десятки будинків підтоплені. Людей евакуювали. Попри обстріли, у Дніпрі відновлюють будинки, пошкоджені внаслідок вражих ракетних атак. У Дніпрі один з будинків планують перевести на електроопалення. Мешканці бідкаються, чи витримає навантаження стара щитова. І про це та інше більш детально. Ракетна атака Кривого Рогу. Окупанти не вгамовуються. На цю годину відомо, що рашисти вже двічі вхатили по місту. Перший вибух пролунав близько 13-ї. Рашисти поцілили у промислове підприємство. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. І вже після 17-ї у Кривому Розі пролунали ще вибухи. Деталі з'ясовуються. А напередодні, у середу 14 вересня, російська армія вдарила кількома ракетами по гідротехнічній споруді Кривого Рогу. Окупанти били кинджалами та іскандерами. Внаслідок атаки рівень води на різних ділянках річки Інгулець піднявся від 1 до майже 2 метрів. Рятувальники та аварійники продовжують боротися з наслідками ворожої атаки. Рівень води в Інгульці вже знизився на більш ніж 40 сантиметрів і падає далі, повідомляє голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Ну, ще десь вище коліна, отак приблизно, тобто міліметр 800. Там, а там ще далі, там поглубше буде. Їхали одразу, тому що 81-й рік там було затоплено повністю перший етаж, тому вирішили не ризикувати. Тим більше інформація була, що може вода підніметься до другого етажа, зачем ризикувати? Мій маленький ребенок. Тому уїхали. А зараз прийшов, взяв сапоги обикновенні, по коліна не пройду. Взяв болотники, на болотниках пройшов. Внаслідок розливу річки підтоплена понад сотня приватних будинків та подвір'їв. Людей евакуювали, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Так, добираємося додому, так. Да. Ну, до магазину? Ходила до магазину. Їсти купити. Зараз вами припливу, подивитися у нас проводить. Зараз повністю все затоплено. Огород, погріба. Ну, слава Богу, в домі нет води. Ну, уровень води от по сапогам. От скільки? Сантиметрів 40 буде, мабуть. От. Ну, а нижні дома взагалі затопило. Ну, от так, ребята, русський мир нас освобождає. 42 касетні боєприпаси знищили піротехніки Дніпропетровщини у середу 14 вересня. Вибухонебезпечні знахідки рятувальники виявили у Криворізькому та Синельниківському районах. Їх всіх знешкодили на спецмайданчику. А у Дніпрі відновлюють будинки, пошкоджені після ворожих ракетних ударів. Місцеві радіють, що встигли до морозів. Оновлені домівки дніпряни показали нашим журналістам. Це вулиця, що межує з місцем одного з прильотів. Тоді, ще в липні, вибуховою хвилею зачепило майже 20 багатоповерхівок. У гуртожитках і в деяких наших будівлях стан дуже поганий. Тобто до 90% вікон, а також деякі двері були повністю вибиті, зруйновані, пошкоджені. В деяких будівлях обійшлося більш легше. 5 пошкоджених будинків у складі ОСББ. Аби не чекати холодів, каже голова об'єднання, відразу почали звертатись по допомогу до влади міста. Все порахували, склали списки і почалась робота. Після удару це був шок і жах. Люди були налякані, була руйнація кількох квартир, і люди були дуже напугані. Це перша реакція. Друга реакція – люди стали дзвонити друг другу допомагати. Допомагати прибрати, вставити пленки, вікна зашити. Майже зразу після прильоту на місці вже були комунальники. Ліквідовували наслідки обстрілу та замірювали віконні рами. Заміряємо для того, щоб цей стеклопакет можна було привезти сюди і замінити цілком. Якщо ж нам не вийде замінити його вже на существуючі встановлені оконні рами, оскільки деформація взриву була, відповідно, то прийдеться міняти його повністю, цілком. Нині лише в цих кількох будинках замінили приблизно сотню побитих шибок. А ще чимало роботи було на даху. Лагодили не лише пошкоджений шифер, а й внутрішні каркаси.
Це ОСББ, це не житловий фонд, який належить місту, але ми знайшли кошти і юридичні механізми, щоб допомогти людям. І будемо допомагати всім постраждалим, як це можна, знаходити кошти, знаходити підрядників і відновлювати місто, і нас залякати не вийде. І далі ми будемо працювати на благо територіальної громади. Загалом у цих чотирьох будинках ОСББ відремонтували майже 3000 квадратних метрів покрівлі. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».266 тисяч доз вакцини від ковіду доступні в пунктах щеплення Дніпропетровщини. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Доступні препарати Комірнаті, Коронавак та Дженсен. Працюють 21 центр масової вакцинації, майже 200 пунктів щеплення та 60 мобільних бригад. Для того, щоб щепитися, треба прийти у центр вакцинації, підписати угоду про імунізацію, пройти огляд у лікаря, щепитися та почекати півгодини під наглядом медиків. В одному з центрів приймають людей щодня. Там зазначають, їхнє число з кожним днем росте. Більшість з них, розказують медики, приходять щепитися бустерною дозою. Але є й такі, що вакцинуються вперше. Сьогодні я прийшов знову в цей центр, щоб зробити третю дозу вакцинації, так як я хочу продовжити срок дії своєї вакцини. По-перше, я бережусь з приводу свого здоров'я. В мене доволі таки негативний опит був, так як в мене дуже близькі люди померли від коронавірусу. І це також є стимулом для того, щоб зробити щеплення і не попастися у таку ж ситуацію. Лікарі запевняють, вакцин вистачає, а черг на вакцинацію немає. Додають, що попри війну треба пам'ятати про здоров'я, адже коронавірус набирає обертів. Госпіталізують і дорослих, і дітей. У медзакладах знаходяться пацієнти з пневмонією на штучній вентиляції легенів. Є й діти. І, на жаль, понад 80% з них не мають жодного щеплення. Нагадаємо, з початку пандемії в області вакциновано майже 60% дорослого населення. Першу бустерну дозу отримали майже 230 тисяч жителів області, другу – понад 2 тисячі. На сьогоднішній день кількість вакцинації біля 100 тисяч, яка проведена з початку роботи обласного центру вакцинації. З початку війни в Україні було проведено біля 10 тисяч вакцинацій. Це на сьогоднішній день. Зараз, вже на протязі більше, ніж місяць, кількість людей суттєво збільшується. І кожен день приходить і 200 пацієнтів. Ми маємо щоденно 200-300 нових випадків захворювання. І у порівнянні з попереднім тижнем в нас зростання захворюваності майже на 67%. Тільки за попередню добу виключно екстреної медичної допомоги було госпіталізовано 24 особи. Серед осіб, які госпіталізуються в стаціонарах, ми маємо на сьогодні активних хворих майже 2 тисячі пацієнтів, і з них до 300 вже лежить в стаціонарі. Разом за Україну. Одноіменна благодійна організація передала дніпровським лікарням партію багатофункціональних ліжок та медичних матраців до них. Їх розмістять у відділеннях хірургії та інтенсивної терапії. Це не просто зручні койки. Вони мають неабияке значення у догляді за хворим. Це вже не перша допомога від мешканців Німеччини. Організувала масштабну благодійну роботу українка, уродженка Дніпропетровщини, яка зараз мешкає у Франкфурті на Майні, Тетяна Фішер. Вона разом з подругами, родичами та просто небайдужими німцями з перших днів війни збирає та направляє в Україну меддопомогу. Тетяна Фішер – це окрема людина. Вона людина з великим серцем, яка кожен день на зв'язку, яка кожен день переживає за кожного члена України. Да? Вона турбується, що потрібно людям, що потрібно до лікарень, що потрібно ВПОшкам. І коли є якийсь запит, вона з дівчатами ганяє по Німеччині, з чоловіком, з друзями і шукається. Так, вона сама коренями з України, з Дніпропетровської області, тому вона дуже турбується за нас, тому вона дуже переживає за українців.
Найнеобхідніше для новонароджених. Уже понад 2000 бебі-боксів видали на Дніпропетровщині цьогоріч. Про це повідомляють в обласному департаменті соцзахисту населення. Новоспечені батьки отримують найнеобхідніше для тих, кого їм приніс лалека. У пакунку малюка – дитячий одяг, підгузки, пелюшки, засоби гігієни, ковдра, іграшки. Все те, що потрібно дитині в перші місяці. Бебі-бокси видають у пологових або в центрах соцзахисту. А ще пакунок малюка за бажанням можна замінити на грошову компенсацію. Це 6600 гривень. Отримати компенсацію батьки можуть у центрах соцзахисту або подати заявку онлайн через застосунок Дія. Криворожанці світить до 12 років тюрми за торгівлю людьми. Поліція Київщини затримала 33-річну мешканку Кривого Рогу, яка переправляла українських дівчат до турецьких борделів. Вона розміщувала в телеграм-каналах оголошення, запрошуючи на високооплачувану роботу за кордоном. Обіцяла щомісячний заробіток від 3 до 5 тисяч доларів. За попередніми даними, жертвами зловмисниці стали 10 дівчат, переважно з малозабезпечених родин та вимушені переселенки. Водночас від сексуального рабства останньої миті врятували 19-річну українку. Правоохоронці висадили її з рейсового автобуса до Стамбулу. Поліціянти провели обшуки у квартирі підозрюваної у Кривому Розі та вилучили посвідку на постійне проживання у Туреччині, мобільні телефони, банківські картки, а також блокноти з чорновими записами. Організаторку злочинної схеми затримали і повідомили їй про підозру. Досудове розслідування триває. А Служба безпеки України викрила 2 колаборантів. Вони ширили антиукраїнську агітацію та виправдовували російську агресію. У Кривому Розі прихильницею руського міра та захисницею окупантів виявилася працівниця одного із закладів охорони здоров'я. Жінка через особистий акаунт у забороненій соцмережі регулярно розміщувала пости та коментарі на підтримку путінського режиму, схвалювала окупацію окремих українських територій. Колаборантка також була активною учасницею антиукраїнських пабліків і груп. А в Павлограді на зраді спіймали місцевого жителя, екс-працівника одного з підприємств вугільної промисловості. Він теж заперечував військову агресію РФ і підтримував встановлення маріонеткового режиму на тимчасово окупованих територіях. Свою антиукраїнську позицію проявляв у соцмережах. Основною тематикою постів було виправдовування дій російської армії, прославлення кривавого диктатора і підтримка знищення орками української державності. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень 2 російським прихильникам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність. Вирощував коноплі. У Дніпрі на присадибній ділянці біля одного з приватних будинків поліція виявила посів нарковмісних рослин. Вони бояли поруч із домом 27-річного чоловіка. За місцем його мешкання правоохоронці вилучили подрібнену речовину зеленого кольору – насіння. Понад півсотні висушених кущів конопель та майже 60 доглянутих. Все вилучене направили на експертизу. За вказаним фактом поліція відкрила кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. Або в холоди мерзнути, або постійно боятися пожежі. Мешканці будинку на вулиці Демократичній у Дніпрі нарікають на застарілу щитову. Переймаються, якщо дім переведуть на автономне опалення, одного дня може зайнятися. Що на це відповідає балансоутримувач і як про автономку відгукуються інші мешканці, дивіться в сюжеті. Перейшов на автономне опалення ще у 2020-му. Кирило каже, аби економити в майбутньому, зібрав 35 тисяч гривень та підключив керамічну електропанель. Тепер же хлопець не натішиться, вважає, вчинив правильно. На сьогодні наші сусіди, які вже вимушено переходять на електропалень, вони платять понад 50 тисяч гривень, тому що наразі бажаючих багато. І фахівці значно підняли ціни, тому що і електробатарея подорожчала, і самі будівельні матеріали. Маючи централізоване опалення, Кирило платив у сезон до 3 тисяч гривень. З автономкою економить більш ніж 30%. Та плюси не тільки в цьому. Окрім опалення, каже хлопець, встановив ще й лічильник, який заощаджує енергію. Це допомагає економити кошти з 23.00 до 7 години. Можна платити половину вартості електроенергії. Мається на увазі, вночі квартира нагрівається, зранку температуру зменшуємо і протягом дня тепло зберігається за рахунок утеплених стін. А от сусід хлопця Сергій перейти на автономне побоюється. Говорить, коли всі почнуть підключатися, щитова може не витримати й зайнятися. Щитова не витримає?
потому как все старое. Вот. Я как бы против переходить на электроотопление, потому что ни одна проводка, ни в одной квартире больше, чем дверь, не выдержит этого. Остаемся, получается, без тепла. Однак у керуючій компанії, яка відповідає за цей будинок на демократичній, заспокоюють. Боятися мешканцям нічого, бо щитову регулярно перевіряють фахівці. Проглядається два рази в рік, осінньо-весняний осмотр. Заявок на те, що в них неякісне електропостачання в мешканців будинку, були відсутні. Наразі щитова в робочому працездатному стані. Якихось додаткових ремонтів не потребує. У такому разі проблеми щитової не має бути, запевняють у комунальному підприємстві. Та додають, якщо ж мешканці потребуватимуть збільшення потужності на будинок, можуть звернутися до оператора розподілу. Нададуться пакети документів для подачі заяви приєднання. І мешканці зможуть тоді збільшити потужність. Тим часом у ДТЕК радять дотримуватися кількох правил, аби не залишитися без електрики взимку. Зокрема, не перевищувати дозволену потужність, розподіляти навантаження електроприладів, використовувати нічне енергозбереження, перейти на так зване трифазне підключення та стежити за справністю внутрішньобудинкових мереж. Айміна Арнаут, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Людям зі знанням української мови сьогодні легше знайти роботу. Про це у прес-центрі «Відкритого» розказав керівник і співзасновник сайту пошуку роботи Work.ua Артур Міхно. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ринок праці суттєво просів – з 90 тисяч вакансій до 6 тисяч. Зараз ринок поволі оживає, і для тих, хто шукає роботу, доступні з понад 50 тисяч актуальних вакансій. Вони постійно оновлюються. У Дніпрі конкуренція на одне робоче місце поступово м'якшає порівняно з кінцем лютого. Однак вона все одно висока за останні 10 років. Середня зарплата в Україні у межах 15 тисяч гривень. За прогнозами експертів, найбільш затребувані професії наразі та в найближчі 5 років, як в Україні, так і в світі – водії, IT-спеціалісти, будівельники. Є попит і на робітничі спеціальності. Для будь-якої української компанії зараз перехід на українську мову, я впевнений, найближчі там рік-два, він буде питанням, ну, якщо не виживання, то точно конкурентної боротьби і виграшу. Чому? Бо частина суспільства вже ні при яких умовах російську не буде сприймати. І два варіанти: або будуть конфлікти, або хтось буде звільнюватися, але так чи інакше такі компанії буде набагато важче працювати на ринку, набагато важче просто розвиватися. І тому, ну, зрозумілим рішенням це один раз якби прийняти цей перехідний момент, пройти його. Україну підтримують на всіх фронтах. ЄС має намір не лише допомогти нашій країні в її відновленні, але також сприяти реалізації її величезного власного потенціалу. Про такий намір президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила на пленарному засіданні Європейського парламенту у Страсбурзі. Та додала, що вони в березні Україну успішно приєднали до електромережі, хоча планували це зробити аж у 2024 році. Тож Україна вже сьогодні експортує електроенергію до ЄС, а коридори солідарності для експорту українського зерна були великим успіхом. Крім того, Україна приєдналася до зони роумінгу ЄС. Це значить, що Європа скасує платний роумінг для України. У Дніпрі оголосили аукціон із продажу пустової установки від протитанкової ракети «Джавелін» та тубусу для її зберігання, який прикрашений петриківським розписом. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив організатор заходу дніпрянин Дмитро Мітасов. Та додав, що саме цією ракетою вразили російський танк на Лисичанському нафтопереробному заводі. А тубус, у якому вона зберігалася, розписаний майстриною із Дніпра. Аукціон благодійний. Головна мета – зібрати гроші для ремонту автомобілів ЗСУ. Стартова ціна набору – 10 тисяч гривень. Один крок – 1000 гривень. Аукціон триватиме до 20-17 вересня. Взяти у ньому участь може кожен на сторінці Дмитра Мітасова у соцмережі.
Освітня програма з різних предметів, екскурсії, майстер-класи та акторська майстерність. У Дніпрі відкрили міні-школу для дітей-переселенців. Про це у прес-центрі відкритого розповіла директорка зі зв'язків з громадськістю Центру прикладної освіти «Логос» Ганна Жуковіна. Заняття щосуботи. Програма, обіцяють, буде цікава. Тут дітки зможуть вивчати математику, біологію, літературу, зможуть вивчати англійську. Передбачене харчування, майстер-класи від людей різноманітних професій, творчі активності та оздоровчі поїздки до Саляної печери. Навчання українською. До кожної дитини зазначають індивідуальний підхід. А головне – все це безкоштовно. Лише треба надати довідку переселенця. Більше інформації та як записати дитину до школи – за номером, який ви бачите на екрані. Цей проєкт щосуботи. Працюємо 5 повних годин, тобто з 11 до 16. Розписаний такий майже повний шкільний день для дитини. Онлайн-навчання, його замало для дітей, там немає живого спілкування і не все зрозуміло, да, для дітей. А тут вони в офлайн-режимі вони проходять всі ці програми. Тобто це прям, щоб вони могли потім з легкістю здавати свої екзамени по життю у своєму місті, де б, яке б місто вони не обрали. І, звичайно, щоб вони могли застосовувати свої знання у житті, щоб вони розуміли, як і що вони можуть, в принципі, використовувати. Щоб вони спілкувалися між собою, щоб вони не боялися цього відкритого простору спілкування, тому що у дітей є бар'єр. Минув рік від дня трагедії, але й досі не віриться. 15 вересня 2021 року під час вибуху авто у Дніпрі загинула спікерка ДСНС та волонтерка Дар'я Грачищева. Її поважали як професіонала і захоплювалися нею як надійним другом. Хто знав Дашу, згадують, вона була світлою, компанійською та життєрадісною. Дівчина постійно фонтанувала новими ідеями і не боялася експериментувати. А журналісти любили речницю рятувальників за відкритість і готовність надавати інформацію 24/7. Колеги та друзі попрощалися з Дашою в день професійного свята рятувальників – 17 вересня. А цьогоріч ДСНСники провели обласний конкурс дитячого малюнка «Рятувальники – герої без зброї» і присвятили його пам'яті загиблої колеги. На адресу журі надійшло чимало робіт. Учасники виконали їх у різних стилях та техніці, зазначили судді. Переможців вони обрали у трьох вікових категоріях. Ще три роботи отримали приз глядацьких симпатій. Призи найкращим художникам вручать на урочистостях з нагоди Дня рятувальника. Вони тримають спортивний фронт. У Кам'янському привітали спортсменів із Днем фізкультури та спорту України. Невеличке свято пройшло у театрі Лесі Українки. За традицією, привітали чемпіонів і мерія Кам'янського. Як це було – у наступному сюжеті. Вони ті, ким пишається місто. Їхні спортивні перемоги прославляють Кам'янське та Україну на весь світ. А ще ці люди тримають тил, займаючись волонтерством. У театрі Лесі Українки привітали тренерів та керівників спортшкіл, ветеранів спорту, а також молодих спортсменів номінації «Прорив року». Серед них і багаторазова чемпіонка світу та України з фігурного катання на роликових ковзанах Анна Вінник. Каже, рада представляти свою країну. Міжнародні соревновання остаються, і спортсмени готуються. Спортсмени вкладывают свою душу. Они представляют страну на международном уровне, таком вот, как моя команда Каменского. Мы ездили на международные. Представлять под флагом Украины, как бы, это очень сильно. Все, кто занимается спортом, знают, який важкий шлях до перемоги. Для того, щоб піднятися на п'єдестал пошани, на чемпіонатах світу, Європи, України, навіть області. І я сподіваюся на те, що вже в найближчий час наше місто стане ареною для міжнародних змагань, як це було нещодавно. І ми будемо бачити, як прапор України піднімається під мирним небом нашої держави. Цьогоріч, зазначають в управлінні молоді та спорту Кам'янської міськради, приводів пишатися нашими спортсменами ще більше. Дуже складні зараз умови для тренування, але ж спортсмени держать свій спортивний фронт, і не тільки спортивний, а спортивно-волонтерський, тому що дуже багато і тренерів, і спортсменів приєдналися до нашої сумісної боротьби проти Росії, проти окупантів, які не дають нам спокійно тренуватися, жити, і я думаю, що перемога буде за нами. На жаль чи на щастя, ми не знаємо воєнної справи, але ми добре знаємо свою. І як можемо,
чим можемо, тим ми підтримуємо наших хлопців, які боронять кордони нашої України. Ось недавно ми провели такий фестиваль «З Україною в серці», де ми зібрали кошти на підтримку ЗСУ. Чим можемо, тим допомагаємо. А наші дівчата – це ж група підтримки. Загалом протягом року спортсмени Кам'янського завоювали 600 золотих, 500 срібних та 600 бронзових медалей. Провідним тренерам та їхнім вихованцям вручили листи подяки. Привітав і міський голова Андрій Білоусов. З перших днів війни на базі наших спортивних закладів ви створили дуже потужний волонтерський рух, допомагаєте нашим Збройним силам, допомагаєте нашим вимушеним переселенцям. Завдяки вам, завдяки нашим спортсменам, вони тримають зараз спортивний фронт і приносять багато нагород в скарбницю нашого міста, прославляють наше місто і нашу Україну. Вікторія Вахрушина, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Спортивний бойкот. Україна відмовилась їхати на чемпіонат Європи із самбо, який проходить у Сербії з 14 до 19 вересня. Усе через те, що до змагань допустили представників країн-агресорок. У заяві самбістів йдеться про те, що російські та білоруські спортсмени, як і більшість їхніх громадян, підтримують кривавого диктатора. Підписують петиції на виправдання дій Росії, а також використовують рашистську символіку з позначками Z та V. А на цьому я з вами прощаюся. Не опускаємо руки. Україна, ти сильна та непереможна. Слава тобі!